Отак от, шановні друзі, поки я ходила, визирала, мацала його, мацала, а він, дивіться, що зробив мені. Бачите? Уже і збирати нічого. З цієї сторони гарненькі, так подивлюся, а гарно. То хоч треба оцей забрати. А красивющий, а гарнющий. Ой, важкий такий, видно, що шкірочка товста. Оце був би урожай, якби їх було багато. А так, бачите, отак над'їдає зверху. Отам от. І вони так. Ну, вже нема що збирати. Уже зібрала, ще може десь, а ще є. Ще треба зараз зберу, бо мабуть, а ось, подивіться. Ось, ще 3 штучки. Напевно, вже не буду ризикувати. О! Отак. Оце є, бачите? Які гарненькі. І ще маю один. Ну, вже зберу, вже не буду. Не буду ходити до нього на здибанку. О! Бо подивіться, що. Оце теж дивилася. Зі сторони файний такий. Дивіться, який він великий. Дивіться, який гарний. Оце з цього боку я його дивлюся. Гарненький. Ну що ви думаєте? Ну оце вже буде. А він, бачите, що? З другого боку. Ну нічого. Маємо те, що є. О, урожай зібрала. Та ти 4, тепер 5. От з такої грядки. 10, там, ну не 10, ну хай 20 перців. Ну що, на помилках вчаться. Ми не падаємо духом. Будемо плекати надію до наступного року. Бувайте здорові!